постарайтеся використати цей момент для того, щоб щось можливо візьмати. Тому ви граєте пісню до кінця, а потім граємо якусь частину, зупиняємо, ну, робимо так, як вважається за потрібне от зі сторони, як вона сприймається ця музика. Так? Тому були вчора хлопці, хто ображався, хто там копитом стукав. Це нормально. Це нормально, вони ну, нормальні музиканти, і кожному музиканту, коли йдуть якісь некоректні штуки, вони так реагують. Але це нормально. Повторюю ще раз. Що? Будьте як себе вдома. Давайте і якщо ви, наприклад, зараз зіграєте пісню, яка вам дуже подобається, ми почнемо щось зараз вам крутити, то ви почнете нервуватися. І скажете, ні, у нас все дуже добре. Авторську пісню. Ми її написали самі. Пісня про любов. Просто ця пісня краще звучить на кіборд. Кіборда в нас зараз немає, буде на баяні. Дивіться, повторюю ще раз. Ми тут пів години робимо те, що вам більше ніколи не зробити, бо ми на 8 тисяч кілометрів, що нам візок зробили, так? Попередня пісня класно зроблена, безспорно. Все звучить, все чудово, тут нема що навіть які поради казати. Зіграйте ті, які погані для вас погані. У нас все добре. У вас все так? Якщо у вас все добре, то що ми тут робимо? Пиво я. Пиво і піца. Скільки пити пиво? Кого я забрав, просимо підняти до гори. Танцюємо разом з нами. Я скажу тебе,
вид знущання над нами, так? Тобто, давайте наступну пісню. Ну, а насправді, ну, ви граєте пісні, які доволі гарно аранжовані, і щось тут влазити особливо не лізеш. А ми хочемо заспівати пісню для Івана. Хто це такий? Хто це? Хто тут? Окей. Ще єдине, єдине, що може бути, ви в кінці берете на півтона вище, так? Так. А чому на півтона, наприклад, а не на тон, або не що? Вам зручно так? Яка основна тональність пісні? Основна тональність пісні яка? Ля мінор. Ля мінор. А потім ви робите сі бемоль мінор. Не варто. Він погано, вони, по-перше, дуже болісні, між ними 5 бемолів. Вони, коли ви співаєте сі бемоль мінорі, не дуже красиво гармонічно звучить. Лібертона не дуже красиві. Зіграйте краще в сі мінорі. Там всього-навсього 2 дієза, невелика різниця між ля мінором і сі мінором. Розумієте, ні? Не грайте сі бемоль мінорі. Мені так здається. Можете зразу спробувати. Це дуже, хоча б 3 акорди спробуйте. От закінчить. Закінчить попередню там фразу чи куплет, да, приспів. От зіграйте приспів і потім через двойку зіграйте всі мінорі. Попробуйте. Просто. Не пробуйте зараз зіграти, я так не зможу зрозуміти, чи підходить цей сімінор. Мені треба перехід почути. Ми почали. Зараз ви грали. Тільки пограй останній корис, and then key change. Я хочу почути фарбу. Чи є оця фарба? Тому що всі бемоль мінорі, мені здалося, воно гострувато вділо. Її голос не мав певний фарб. Всі бемоль мінорі. Ще можливе? Yeah.
Кудос, Парижского руля.
хотіли Івану заспівати, але не вийшло. Куми, ваш вихід. Дивіться, його теж все добре. В мене таких особливих нема. Можна хіба, що тобі порадити в куплетах, акомпонувати ну, розложення акорди, тризвуччя, щоб динамічніше все звучало. Нічого, ще раз покажи. Ні, ну я можу показати, як це розробити. Ну, зрозуміло, да? Просто, ну, так тоді воно буде все дуже летіти. Бачу, нас не виганяють, давайте Івану вийдемо. Thank you.
Зато послухали гарний концерт. Даремно потратили його час. Супер, молодці. Я вам дуже зайнятий. Тягне. Може хтось має що сказати? Я тільки тебе розцілувати. Ну ходи, розцілуємося. Міня, just want a picture. Давай. Окей, не одне, декілька візьмемо.